На Теребовлянщині конфлікт через випасання худоби призвів до смерті. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю МВС в області. Тіло місцевого мешканця виявили за межами села Заздрість, що на Теребовлянщині, односельці. Повідомлення про це надійшло в місцевий райвідділ міліції. При виїзді слідчої оперативної групи стало відомо, що чоловіка 1959 року народження напередодні збив автомобіль. Проведеними оперативно-розшуковими заходами за активної допомоги місцевих жителів було встановлено, що місцевий житель села Заздрість 1993 року народження після нетривалого конфлікту з потерпілим за межами села умисно скоїв наїзд на даного громадянина, внаслідок чого даний громадянин помер на місці події. Після дорожньо-транспортної пригоди водій з місця пригоди втік. Односельці кажуть, що потерпілий був хорошою людиною і з сусідами не конфліктував. Сім'ї не мав, утримував господарку, за рахунок якої і виживав. Зникнення чоловіка помітили сусіди вранці. Ми вже рух на вулиці зробили, давай сусіди позбиралися, йдемо до хати. Хата була закрита, двері були закриті, довкола віконами стукали, гримали, було закрито. Побачили, ровер є, бо він не раз, як десь там треба було йому переїхати, сідав по селі на ровер, їхав. Ровер теж на подвір'ї. Ну, стукали по під вікна, ніхто не відкривав, ну, але людей насторожило те, що немає худоби. Він зранку гнав пасти, на обід приганяв, після обіда знову гнав і вечір приганяв ту худобу. Одна із жінок побачила на полі худобу зниклого чоловіка. Підійшовши ближче, виявила і тіло господаря. Вона зараз за хвилю вернулася. Як я от прийшла від тої родички, вона якраз з того роду вернулася і кричить до мене: «Юліанна, визивай міліцію, бо він не живий, лише там же його мухи обсіли». І ці. І тоді я подзвонила на міліцію, на 102. Ну, і тоді вже, як приїхала міліція, експерти вже там, які там висновки робили. І ці. Але вся справа в тому, що люди вже почали в селі шуміти, що то серед білого дня, що ціво, люди десь там бачили, що хтось там їздив на бусі, ганяв по селі туди-сюди. Більше доби знадобилося правоохоронцям, щоб встановити та піймати підозрюваного у вбивстві. Ним виявився місцевий мешканець. За словами міліціонерів, чоловік випасав корів на полі, коли до нього під'їхали автомобілем два сусіда у стані алкогольного сп'яніння. Між односельцями виникала суперечка через худобу. Водієві не сподобалося, як селянин випасає корів. Завершилася сварка тим, що власник автівки сів за кермо та наїхав на чоловіка. У скоєному останній зізнався. Слідчим відділом Теребовлянського райвідділу оголошено підозру за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкції даної статті передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років. За клопотанням слідчого відділу Теребовлянського райвідділу Теребовлянським районним судом винесено ухвалу про обрання мір запобіжного заходу підозрюваного тримання під вартою. На даний час проводиться досудове розслідування. За словами Віктора Волощука, водій мав проблеми із законом. Після завершення розслідування міру покарання йому визначить суд.